Розвідники Волинської тероборони дізнались, що на ділянці українсько-білоруського кордону готується спроба прориву гібридних ворожих військ. Противник задіяв ротно-тактичну групу і спробував зайти на територію України колоною броньованої та автомобільної техніки. Втім, пройти на Волинську землю їм не вдалося. Ворожа колона напоролась на смугу мінно-вибухових загороджень, яку заздалегідь облаштували інженерно-саперні підрозділи бригади. Після підривів ворожої техніки волинські тероборонівці кинулись у бій, для цього задіявши артилерійські розрахунки протитанкових гармат МТ-12 «Рапіра», а також міномети. Згодом аеророзвідка доповіла, що техніка ворога вщент розбита. Втім, кілька десятків вцілілих окупантів хаотично розбіглись. Волинські бійці вирушили на полювання. Результат. Ворога успішно ліквідовано. Частина окупантів фізично знищені, інші здались у полон. Саме так потужно та ефективно відбувались чергові навчання волинських тероборонівців спільно з нацгвардійцями та національною поліцією. Після відточення навичок бійці поділились власними емоціями та розповіли, що використовували для знищення уявного ворога. Це у нас міномет калібру 82 мм М69А. Він, в принципі, використовується для того, щоб вражати живу силу, техніку противника на досить такі немалі відстані, як для такої зброї невеликого габарита. Він використовує осколочно-фугасні та осколкові боєприпаси, тобто які дозволяють вразити ворожу техніку, ворожу живу силу в радіусі 30 метрів розльоту осколків. Ця гармата застосовується проти броньованої техніки. Це в своєму виді, в своєму роді є снайперська винтівка серед гармат. Дуже гарна зброя, б'є дуже чітко і міцно. Взяв участь у навчаннях і заступник командира роти поліції особливого призначення Олександр Кармаков, який щойно повернувся з виконання бойових дій на фронті. Так як бачив в бою, так як бачив тут, воно все похоже, воно все комусь щось надає, в когось є більший опит, кого нема. Підготовка така, як реально в бойових діях. Я думаю, що ми готові для того, щоб знищити ворога, який буде наступати десь тут. В нашому регіоні, тим більше, що в нас тут багато людей, які місцеві, знають добре місцевість, злагодження проводять. Є в нас час вже був підготовитися, підготовлених багато людей. Так що я думаю, що з цією справою тут справляться хлопці. Тож бійці тероборони посилено готуються і проводять регулярні навчання. Все для того, аби дати тягла ворогу, не давши йому можливості пройти ані на метр української землі. Кожен українець, якщо він справжній чоловік, має стати на захист своєї держави, своєї сім'ї. І своєї батьківщини. Вона в нас одна. Білоруси мають краще дружити з нами, як воювати. А в кращому випадку хоч би не вмішуватися. Рекомендую вам сюди навіть не пхати носа. Сидіть собі там, будемо з вами товаришувати, хоча як це вже можливо назвати товариством. Ну, не пхайтеся сюди, просто сидіть в себе вдома. А все тому, що наші воїни знають, за що вони воюють. За незалежність і суверенітет України, за те, що Україна як нація має право на існування і буде існувати. Не дивлячись на всі наступи ворога, ми їх не боїмося і дамо гідну відсіч будь-якому ворогу, який прийде на нашу землю. На мою думку, підрозділи боєздатні, лінія оборони в нас підготовлена. Ми їх в гості не чекаємо, але якщо вже вони тут появляться, я думаю, ми їм дамо гідну відсіч. В нас є чим.
І є в нас мотивація, в нас всі хлопці за Україну, за свої сім'ї. Ніхто не відступить назад, ні шагу. Тож вкотре бійці Волинської тероборони доводять не словом, а ділом. Ворогу на українську землю краще не сунутись, бо ж тут на нього чекає лише смерть і нічого більше.